У горах італійської провінції Тревізо знайшли тіло загиблої Українки. Перекладачка з Києва, Софія Мельник, зникла минулого місяця. Чоловік, з яким вона жила в Італії, згодом наклав на себе руки. Поліція підозрює, що він убив жінку через ревності, а тоді вкоротив віку. Із собі слідчі навіть припускають, що загибла могла бути ще живою, коли її в чорному пакеті скинули в урвище, а травму отримала вже під час падіння.